День незалежності Хмельниччина святкує на головній площі обласного центру. Майдан переповнений людьми. Подоляни йдуть подивитися, чим пишається область. Художники, скульптори, музиканти – усі приїхали до Хмельницького з гарним настроєм і привезли свої роботи. Марія Чабан із Жванця Кам'янець-Подільського району. Вона виготовляє унікальні авторські ляльки. Вдома має колекцію із сотні таких. Сьогодні показує лише частину. Усі вони не схожі між собою, але в кожній ляльці – історія і унікальна українська самобутність. З однієї сторони говорять, Бог мене направляє на те, щоб зробити її і дати ціль цій ляльки, прикрасу, одежу. Хочеться, щоб у цій ляльки було щось, відчувалося якась своя доброта, людська доброта, краса. Це є оберіг. Колись, дуже давно, ляльки біля 5000 років, мами хотіли оберегти дитину, навіть забавити дитину, вона рахувалася як з забавкою. З півсотні картин привезли показати подолянам із Шепетівської школи мистецтв. Їх малювали учні разом зі своїм викладачем Володимиром Монтачем. Картини різні за тематикою, здебільшого це пейзажі рідного району. Можна вважати, що фактично картини – це наші пейзажі, наші національні такі пейзажі нашої подільської землі. А от такої відкритої композиції про війну, про бойові дії діти не хочуть показувати. Ну і ми час такі картини виставляємо. Це індивідуальна творчість, і вони, я їм підказую, краще на таких виставках закритого типу показувати. Митець Іван Стасюк приїхав з Дунаєвецького району. Це сорочки, вишиті його руками. Усе життя чоловік працював на заводі токарем. 6 років тому захворів, має 3-ю групу інвалідності. Вишивка стала його хобі. Вже як хобі війшло мені, я не можу відірватися. Прикрашати свою оселю. У мене є це так вишиті 10 рушників, серветки, щоб свою домівку прикрасити, щоб вона була красива українська. Смілива ідея перенести зображення з писанки на одяг реалізувалася у цих сукнях. Автори робіт – учні Нетішинської художньої школи. У цих платтях поєднався сучасний стиль і українська автентика. Цього року ми вирішили використати українське вбрання з елементами та символами писанкарства. Ось. І це є колекція «Чарівна писанка», де діти використовували ось символи писанкарства того нашого колишнього. Вироби із фарфору – це роботи Євгена Григора. Колись він працював на Полонському фарфоровому заводі. Художник розповідає, що на підприємстві простору для ідей було мало. Тепер наздоганяє втрачене. У своїх роботах поєднує абстракцію з реальністю. Художник, скульптор, музикант, розумієте, любий творець, він мусить, мордує його робити, інакше з нього не буде творця. Як він буде сидіти, склавши руки сьогодні-завтра, і те творіння зникне, занепаде. Цілу медову хату із Полонного до Хмельницького перевіз пасічник Віктор Колч. Особливо чоловік пишається виробами з воску. Такі патріотичні українська свічка, яка відображає наші національні колосок, мальви, косичка, отакі свічки є. Є різдвяна тематика, це ялиночки, різдвяні ангелочки отакі у нас є. До 25-ї річниці Незалежності 25 картин найвизначніших історико-архітектурних пам'яток Хмельниччини. Таку виставку вирішили зібрати у Межибіській фортеці. Подоляни можуть побачити тут і замок князів Острозьких у Старокостянтинові, і старовинний Кам'янець-Подільський, і мальовничі Маліївці. Ми збирали довгий час ці фотографії, тому що пам'ятки гарні, але треба знайти і час, і погоду, і настрій навіть цієї самої пам'ятки. Я думаю, це найвдаліша колекція фото наших пам'яток, яка була представлена і в нас на площі центральній в Хмельницькому, а тепер зберігається і виставляється в Меджибіській фортеці. Свої музичні таланти приїхали показати учні Антонінської музичної школи Красилівського району. Своїми унікальними голосами діти зібрали чимало подолян біля себе. День Незалежності подоляни відзначають з гарним настроєм і не втомлюються захоплюватися талантами і майстерністю земляків. Кожен представлений по-своєму. Цікаво, там самобутність наша, там от Ізяславський район, наприклад, місто область. Кожне село представив кожен свій рушник. А це вже є історія нашої вишиванки, історія нашого українського побуту і культури. Ну таке все гарне, таке все, яка мудрість людей.
Та ви що? Дуже-дуже все багато, дуже багато все. Такі розумашки люди, прямо і випічка, і ігрушечки. Ну дуже гарно все. На головній площі сьогодні транслювали військовий парад зі столиці. Серед подолян у вишиванках вирізнялися глядачі у камуфляжі. Іван служить в армії за контрактом. Зараз військовий у відпустці. Разом із сім'єю прийшов на площу відзначити день народження України, яку боронив на Сході. Особисто для мене велика честь брати участь у таких заходах. І найвища нагорода за оці всі негаразди військової служби на передовій лінії оборони є військовий парад. Я не знаю, може зі мною більшість чи меншість не погоджуються, але я горжусь, що я військовий, і я заздрю тим хлопцям, які беруть сьогодні безпосередню участь у військовому параді у Києві. Попри святкову атмосферу, українці не забувають, що зараз держава змушена захищати свою незалежність і бажають Україні миру. Саме головне – миру і спокою, і всього найкращого, і щоб люди були здорові і щасливі. Україна, вітаю тебе з Днем Незалежності, бажаю щастя і щоб ти розсвітала. Наступних 25, щоб ми жили набагато краще, без війни, з миром, з радістю, з нашими прекрасними дітками.